Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, наша команда з великою увагою вислухала виступ генерального прокурора Луценка. І з цього виступу ми зрозуміли, що головна вина нашого колеги полягає в тому, що він супереч регламенту підписав якісь рішення. Я з цього приводу, шановний Юрію Віталійовичу, і звертаюсь до антикорупційного прокурора, пана Назара Холодницького, оскільки сам пан Луценко проти себе справи не може порушити, я оголошую мій виступ як депутатський запит з вимогою внести, розпочати розслідування за наступним фактом злочину. Я хочу всім вам нагадати, скільки разів у цьому парламенті всупереч вимогам закону про регламент голосували закон, який дав можливість Луценку стати генеральним прокурором. 20 разів у цьому парламенті на вимогу президента Порошенка незаконно, оскільки закон про регламент передбачає, що якщо закон відхилений, він не може більше розглядатися на поточній сесії, а тільки на наступній, незважаючи на ці прямі вимоги закону про регламент, на відміну від регламентів місцевих рад, закон про регламент Верховної Ради – закон, і кожен має їх виконувати. Всупереч вимогам закону про регламент, незаконно змінили закон, щоб призначити пана Луценка генеральним прокурором України. Я вбачаю в цьому ознаки змови між президентом Порошенком, його кумом і родичем генеральним прокурором Луценком з метою захоплення влади, монополізації влади, узурпації і зловживання владою. Крім того, незаконний тиск на парламент, незаконне прийняття рішень і зловживання з метою в тому числі й особистого збагачення, яке дає ця влада. Я прошу антикорупційного прокурора вважати мій виступ за депутатський запит відповідно до закону про статус народного депутата України. Заяви і депутатські запити народного депутата є підставою для внесення до ЄРДР і порушення кримінального провадження. Ви проти мене порушили кримінальне провадження на підставі публікацій в інтернеті. Я сподіваюся, що мого виступу з парламентської трибуни буде цілком достатньо як офіційної особи для порушення кримінального провадження проти генерального прокурора Луценка за порушення закону, за зловживання владою, за незаконне призначення на посаду генерального прокурора. Це перше. Друге, що стосується Довгого. Наша фракція голосує за притягнення Довгого до кримінальної відповідальності. За дерибан землі, тисяч гектарів землі, треба відповідати.